Дорогі друзі, наближаються зимові свята, і ви все частіше будете чути цю мелодію у десятках улюблених фільмів, на телебаченні, на вулицях і на концертах. Carol of the Bells створює казкову атмосферу вже понад 100 років. І особлива для мене, як для українки, приємність, що цей твір Миколи Леонтовича походить із України. В нас її називають «Щедрик». В цій назві слово «щедрість», бо в таких народних піснях зазвичай бажали добробуту, здоров'я, щасливого та мирного Нового року. Оспівували радість буття та родинне щастя. 100 років тому це побажання від України світові вперше прозвучало саме в цьому залі у виконанні капели Олександра Кошиця. Тоді українські музиканти побували на гастролях також у Лондоні, Парижі, Берліні. Але саме американському слухачу «Щедрик» та його щире послання припало до душі особливо. В аранжуванні американського композитора українського походження Пітера Вільховського пісня стала справжнім саундтреком зимових свят. «Щедрику» справді пощастило. Ця композиція знайшла свого слухача, розлетівшись по цілому світу. А ось автора твору Миколи Леонтовича за рік до тріумфу його твору застрелив агент радянських спецслужб. І через століття ця історія терору зараз знову повторюється в Україні. Місто Покровськ, де Леонтович писав «Щедрика», росіяни обстрілюють бомбами, дронами, як і десятки інших українських міст. Гинуть звичайні люди, ті, що так само, як американці, звикли наспівувати «Щедрика» у святкові дні. На Україну насунулася навала, яка повністю протилежна філософії «Щедрика». Адже агресор точно не бажає нікому з нас ані життя, ані добробуту. Саме тому так важливо, що «Щедрик», як 100 років тому, прозвучить із цієї сцени. Наш голос прагнуть задушити, але він звучить. Наших музикантів вбивають, як били Леонтовича. Або як вбили росіяни цього разу диригента Херсонського музично-драматичного театру Юрія Керпатенка, який відмовився із ними співпрацювати. Але музику не вбити. Вона звучатиме для нашої та їхньої пам'яті. Україна бореться, щоб встояли не тільки її люди, а й їхні культура і творчість. І щоб нічия культура в світі не була вбита. Америка розуміє це краще за багатьох. Вже давно американська земля стала домівкою для сотень тисяч українців, які рятувалися від переслідувань чи шукали кращої долі. Ви дали їм можливість розвивати свою культуру та продовжувати традиції предків. Сполучені Штати завжди були непохитним другом і партнером України і залишаються такими сьогодні. Дякую вам. Отже, почуйте ці дзвони. Це наближається музика, радість і перемога над злом. Нехай добро та надія звучать на весь голос. Дякую.